22 січня з нагоди проголошення акта злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в Україні відзначається державне свято День Соборності України. Віковічна мрія українців об'єднатись якраз відбулася більше 100 років назад. Західноукраїнська Республіка, яка на той час була під пануванням Австро-Угорщини і Надніпрянщина, яка була під владою Московії, прийняла рішення про об'єднання і проголосили незалежність. На жаль, в ті часи не вдалося відстояти і встояти проти навалу і більшовиків, і Австро-Угорської імперії. Але ця боротьба не пройшла даром. І сьогодні ми маємо вільну і незалежну Україну. На жаль, і сьогодні нам приходиться боротися, і в першу чергу воїнам, які сьогодні стоять на сході і захищають нашу державу. Але в нас, у кожного з нас, сьогодні є впевненість, що Україна буде незалежна, європейська, заможна держава. Нам сьогодні доводиться боротися оружно за соборність України. І в нас немає іншого виходу, як перемогти. І ми або переможемо, або нас не стане на цій землі. Всі думають, що в цивілізованому світі не може статися чогось страшного. Але події в Камбоджі, в Африці, на території колишньої Югославії показують, що коли приходить окупант, для корінного населення може настати час геноциду, і тоді нація буде винищена. Цього дня міський голова заступником депутата міської ради та головою Доцерківського об'єднання «Просвіта» поклали квіти до погруді Великого Кобзаря на знак шани, подяки та пам'яті про великого сина українського народу, а також вшанували пам'ять про загиблих героїв Небесної Сотні та учасників АТО, поклавши квіти до стендів з їхніми портретами.